Вадим Борець та Юрій Рахівський написали заяви на звільнення з посади заступника міського голови. Їх звіти про результати роботи заслухали депутати Ужгородської міської ради на засіданні після дводенної перерви. Вадим Олександрович підтримав звіт, Юрія Васильовича Рахівського не підтримали. Визнали роботу незадовільною, але він зараз знаходиться на лікарняному, тому коли вже повернеться з лікарняного, буде приймати рішення про подальше перебування і про доцільність перебування на займаній посаді. Ще низку штатних змін затвердили депутати, зокрема, стосовно структур міської ради та виконавчого комітету. Прийняли рішення про створення двох там нових підрозділів. Це фактично ми об'єднали декілька відділів. Це відділ центр надання адмінпослуг, відділ реєстрації юридичних осіб, відділ реєстрації фізичних осіб і відділ реєстрації місця проживання. Це один департамент. І інший департамент – це буде управління правового забезпечення, організаційний відділ, загальний відділ. Це також буде департамент. Але ми це все створили в межах діючої штатної структури Ужгородської міської ради. Ввели у члени виконавчого комітету Борця Вадима Олександровича, Рахівського Юрія Васильовича і Пензеника Василя Васильовича. Дитяча залізниця буде у комунальній власності Ужгорода. Процедура передачі від «Укрзалізниці» вже стартувала. Виникло питання щодо передачі дитячої залізниці на баланс Ужгородської міської ради. Ми, звичайно, погодилися, а сьогодні ми внесли ще критичне зауваження щодо переліку об'єктів, тому що залізниця – це і сам тепловоз колія, там декілька є об'єктів, які також входили в перелік, в весь комплекс дитячої залізниці. Ми це й доповнили сьогодні перелік, тому що це важливо було саме сьогодні розглядається питання на рівні Укрзалізниці про передачу цього об'єкту, тому нам сьогодні важливо було це рішення прийняти. Накласти мораторій на перевірки бізнесу під час воєнного стану. Таке звернення до уряду підтримали депутати, а також дофінансували програму підтримки обдарованої молоді громади. Прийняли рішення, що збільшити суму коштів, яка буде виплачена нашим цим самим талановитим, самим обдарованим дітям. У нас буде в суботу нагородження дітей, які отримали 200 балів по мультимедійному тесту, які отримали золоті медалі. І це ми сьогодні там значно збільшили їм грошове винагородження за ці їхні досягнення. Там є 75 тисяч гривень, 50 тисяч, 30 тисяч гривень. Це дійсно така, я вважаю, що діти, які добилися таких результатів, вони заслуговують. Відзначить 200-бальників ЗНМТ та медалістів Ужгорода урочисто в суботу у внутрішньому дворику замку о 18-й годині.